Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз час новин. Для вас у студії працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться далі у випуску. У Дніпрі рятують двох захисників. Із зони бойових дій бійців евакуювали військовим гелікоптером. В обох чоловіків – мінно-вибухові травми. Одного лікують у військовому шпиталі. За життя іншого борються медики лікарні імені Мечникова. Поранений на апараті штучної вентиляції легень. Лікарі кажуть, боєць вже притомний і може розмовляти. Хоча військовий і отримав тяжкі поранення очей та рук. Вони знайшли предмет, дуже схожий на квадрокоптер. З другом занесли в бліндаж. Це, з його слів, хотіли його розібрати. Повідривало руки. Я кажу руки, тому що з рук нічого не залишилось. Поки висять пальці, ми все робимо можливе, щоб спасти кісті рук. Загасили пожежу за півгодини. Виклик про займання на проспекті Поля надійшов до служби порятунку ввечері неділі. Там загорілася квартира на 4-му поверсі 5-поверхівки. Полум'я швидко поширилося приміщеннями, а сходові клітини під'їзду були задимлені. Це ускладнювало евакуацію мешканців з останнього поверху. Але рятувальники всіх вивели і приборкали вогонь. На місці працювали 3 пожежні авто та 15 ДСНСників. По прибуттю перших підрозділів було встановлено, що горить кімната двохкімнатної квартири на 4-му поверсі на загальній площі 25 квадратних метрів. Під час пожежі було виведено з задимленого поверху 5 осіб, загиблих та постраждалих на пожежі немає. Дніпропетровщина поки в жовтій. Міністерство охорони здоров'я оновило список карантинних зон в Україні. У зеленій – жодного регіону. Більшість територій – у помаранчевій зоні. Тут 9 областей та Київ. А в червоній карантинній зоні залишаються Житомирська, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька області. Нагадаємо, тут забороняється робота громадського транспорту, відвідування закладів освіти, діяльність торгівельно-розважальних центрів, а поїздки між районами можливі лише на власному авто, кількість людей в якому не більше 5. Плюс 439. Стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. Це один із найвищих показників в країні після Житомирської, Львівської та Київської областей. До переліку регіонів із високим рівнем поширення захворюваності потрапила на початку тижня і Вінниччина. Загалом в Україні діагностували понад 6700 випадків коронавірусу. Ушпиталили майже 2,5 тисячі людей. Тому в Україні триває кампанія з вакцинації від COVID-19. Наразі вже прищепили понад 53 тисячі людей. Записалися в чергу майже 260 тисяч українців. Найбільше записів до листа вакцинації здійснюють люди віком. І це цікаво. Від 21 до 39 років. Найменше записів вікової категорії 80 і більше років, але це ми розуміємо. Найбільше записів з таких регіонів України. Місто Київ – 79 436, Львівська область – 21 095 людей, Дніпропетровська область – 18 827 людей. Ще 10 німецьких трамваїв. У Дніпрі придбали чергову партію вагонів з Лейпцига. Загалом таких у місті вже 50. Транспорт не новий, однак у гарному стані. Подібні вже кілька років возять дніпрян. Задоволені і водії, і пасажири, переконують представники Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міськради. 10 нещодавно придбаних німецьких трамваїв вже незабаром вийдуть на 3 міські маршрути – 5, 11 та 15. Нові вагони задоволення не з дешевих, тому місто знайшло альтернативу. Купує сучасний транспорт гарної якості, але той, що вже їздив по рейках. Зараз в Лейпцигу проходить заміна на більш сучасні трамваї, але їх вартість складає близько 1,5-1,8 мільйонів євро, тобто це дуже багато, і це приблизно дорівнюється вартості 20 вагонів бувших використань, які ми придбали з Лейпцигу. Нові трамваї, їх вартість занадто висока, тобто, наприклад, трамваї «Татра», які будуються в нас на ЮМЗ, їх вартість більше 1,2 мільйони євро. Це більше, ніж 20 трамваїв з Лейпцигу. Хочеш змін? Дій! У Кам'янському стартував розгляд заявок на конкурс «Бюджет участі». Програма працює в місті вже третій рік поспіль. Проєкти з покращення благоустрою та розвитку міського простору створюють і обирають шляхом голосування самі городяни. Один з успішних прикладів дієвості програми – мережа міських бібліотек. Вона 2 роки перемагає у конкурсі. Завдяки цьому перетворила свої читальні на цифрові осередки для кам'янчан.
Пенсіонерка Світлана Миколаївна щонайменше двічі на тиждень відвідує центральну бібліотеку Кам'янського. Тут до їх послуг новенький комп'ютер та ментор. Жінка каже, хоче впевнено почуватися в інтернеті, тому пішла на курси цифрової грамотності. А далі вже, ну як створити, наприклад, електронну пошту, як створювати папки, як робити закладки. Нічого не повинно зупинити, щоб прийти самому позаніматися і... Никакой ребенок, никакой внук с тобой сидеть не будет и отвечать, как говорится, на один и тот же вопрос несколько раз. Щоб користувачам було комфортно і приємно працювати з технікою, її оновили. Все завдяки міській програмі «Бюджет участі 2020». Центральна бібліотека перемогла там з власним проєктом «Цифрова освіта». Ми отримали 14 комп'ютерів, і всі ці комп'ютери розійшлися по всій централізованій бібліотечній системі. Проходять такі курси більше 30 чоловік по всій ЦБС. І вони доволі мають успіх, тому що кожного дня приходить один-дві людини для того, запитують. У міській дитячій читальні постійні відвідувачі не лише дітлахи, але й їхні батьки. Мама двійняток Юлія Ягід зізнається, в цих стінах знаходить час для себе. Вже планує вийти з декрету, тому пішла покращити знання на курси. На черговому уроці вчиться правильно складати резюме. Дома ні, дома це двоє маленьких діток, і вони 3-2, це люблять комп'ютери, самі сидять за ним, мультики. Заінтересували дуже курси сильно, так як обучення, хочу продвіження нових чого-то знань, так як зараз в цьому всьому треба, требується. Завдяки перемогам в програмі «Бюджет участі» 2 роки поспіль мережа міських бібліотек Кам'янського спромоглася на ремонт в центральному офісі, оновила меблі і техніку. Хоча, кажуть бібліотекарі, усього цього б не було, якби їх не підтримали самі кам'янчани. До речі, в поточному році в місті збільшили суму на фінансування громадських проєктів. Тепер кошторис кожної ідеї може сягати 300 тисяч гривень. Ці категорії з назви інфраструктура – це перша категорія, також фізична культура та спорт, екологія, IT-технології та культура. І останнє – це просвіта та охорона здоров'я. Цей проєкт повинен бути щось цікаве внести до зазначених розділів. Да? Тобто ми чекаємо більш творчих проєктів. Цьогоріч запропонувати свій проєкт на конкурс «Бюджет участі» кам'янчани можуть з 15 березня по 4 квітня. Голосування стартує 1 травня і триватиме до 16 травня. Руслана Козирядська, Олександр Вернигоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». У Дніпрі весну закликали не лише традиційними гуляннями, але й черговим рекордом. У парку Шевченка на Масляну кулінари створили найдовший рулет з млинців та сирного соусу. Готувалися до цього майже місяць. А ось виготовили гістівного довганя всього за 3 години. На заваді не стали навіть легкий сніг і хвилювання кухарів. 15 столів та 15 кухарів. Купа ідеально випечених млинців, спеціально викладені злегка навхрест. Начинку майбутнього рулету його творці не розкривають. Він не солоний, не солодкий. Це секретом залишиться. Млинців приблизно десь 880. Головне – рівномірно розподілити начинку, щоб жоден елемент полотна не розірвався. Для найдовшого в Україні рулету із сирною начинкою протягом 2 днів смажили млинці та виготовляли сирний мус 5 кухарів. Це було 120 яєць, 95 літрів молока, 5 кілограм сахару і чуть більше 40 кілограм муки, не вважаючи рослинного масла. Крім традиційних млинців, у парку Шевченка містян частували і налисниками за марокканським рецептом. Вони подаються не тільки із традиційним солодким конфітюром, а й солоними підливками. Ми їх не перевертаємо на іншу сторону. Суть в тому, що вони також на манній крупі. І з додаванням дріжджів. В результаті цього виникають ось такі бульбашки. І коли вони просмажуються, зверху він поливається поливкою. І він настільки соковитий і ситний. Ну, смачно, поживно, корисно. А тим часом поруч кулінарна рота вже завершила викладання начинки. Тепер найскладніше – звернути рулет так, щоб він залишився цілим. 4 години роботи і ось маємо нового млинцевого гіганта. Все це фіксують представники Книги рекордів України. 20 метрів, длина,
самого длинного блинного рулета с творожным муссом в Украине. Ура! Хлопаємо! На організацію такого рекорду пішов майже місяць. У ньому взяли участь зо три десятки людей. Сирна начинка, рум'яні ніжні млинці, ягідні та карамельні топінги. Скуштувати шматочок рекорду змогли всі охочі. 880 млинців – це дуже багато. І дуже смачно. Ну, маслін – це та з маслом, а тут повідло, це та крема. Сам млинець символізує сонечко. Для мене це асоціація з таким теплом, з першим співанням птахів. У Дніпрі вже готуються до наступного гастрономічного рекорду, до якого саме ще не розголошують. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому це всі новини на цю годину. Бажаю гарного вам дня та яскравих емоцій. А я нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та хай щастить!